детальніше про те, як війна впливає на економічну ситуацію в Україні, поспілкуємося з економічним і політичним експертом, кандидатом наук з державного управління Юрієм Гавриленченком. Пане Юрій, я вас вітаю. Вітаю. Скажіть, ну от, власне, зараз ми, якщо говорити про економіку України, як війна впливає на економіку України, хоча мені здається, зараз доцільніше казати, як війна в Україні впливає на взагалі світову економіку. Слід зазначити, що війна впливає абсолютно на все, і на українську економіку, і на світову економіку. І тут для нас дуже потрібна допомога Заходу, і не лише грошима, але й можливостями. Бо задоволення нашої заявки щодо членства в ЄС – це не лише політичний крок, а це економічний крок і можливість розраховувати як на фінансову підтримку, так і на спрощення процедур щодо заходу наших товарів на європейський ринок і відповідно більш тісної співпраці з західним бізнесом. Бо наразі без такої тісної співпраці буде дуже складно і нам, і, до речі, їм. Бо запроваджуючи санкції проти Росії, Захід теж потерпає. Якщо ми подивимося на те, як змінюються ціни на газ і нафту, це вже наочно можна побачити. Але є певні речі, на які зазвичай не звертають уваги. Що маю на увазі? Корисні копалини, рідкоземельні елементи, метали. Наприклад, впродовж кількох тижнів ціна, наприклад, на нікель на світовому ринку зросла в 5 разів. Те ж саме можна розраховувати найближчим часом на титан. Збільшується у ціні вартість рідкоземельних елементів, скоріш за все, і нові автомобілі, і нові гаджети, і нові літаки будуть дорожчими абсолютно для всіх. Так само ситуація поки що виглядає досить специфічно і дещо незрозуміло із забезпеченням продовольства. Нагадую, що 2 роки пандемії не пройшли дарма до світу. І відповідно зараз до цього ще додалася війна. То наслідки для світової економіки, вони достатньо негативні, і навряд чи цього року світова економіка буде зростати такими темпами, як прогнозувалося ще в грудні чи навіть в січні. Пане Юрію, ну ми бачимо дійсно, що спочатку ковід такий удар досить сильний наніс. Зараз війна для України також не оминеться економічними наслідками. Як ви гадаєте, що зараз потрібно зробити для підтримки малого середнього бізнесу, тому що зараз майже все зачинено? Що нас очікує, і як можливо можна посприяти цій ситуації? Дивіться, ну щонайменше кілька тижнів, а всі будуть трохи оговтатися, вирішувати поточні проблеми. Проте економіка поступово перейде на військові рейки. Частина заводів запрацює над оборонними замовленнями, а інші будуть працювати над забезпеченням роботи і критичної інфраструктури, і тилу. Бо без тилу не буває перемоги. І тут, знову-таки скажу, що героями будуть не ті, які забезпечують нормальну і стабільну роботу. Це і логістика, це і виробництво продуктів харчування, і забезпечення функціонування енергетичної системи. Тобто все це має поступово однатися. І тут дуже важливо, щоб і уряд, і органи місцевого самоврядування співпрацювали між собою. Скоріш за все, уряд буде надавати найближчим часом більші повноваження як обласним державним адміністраціям, так і органам місцевого самоврядування, тому що певні речі неможливо зробити централізовано, і зараз в умовах війни швидше за все реагувати на певні зміни в ситуації будуть саме органи місцевого самоврядування. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, вся фінансова... На них буде покладатися основний тягар управлінських рішень. А ось щодо підтримки грошима, то, чесно кажучи, як на мене, це досить добре, що воно буде. Але окрім підтримки грошима, краще за все, це буде підтримка замовлення. Зокрема, зараз це замовлення
і для армії, і для гуманітарної допомоги. Тобто вже уряд ухвалював декілька рішень, як на мене, дуже слушних. На жаль, лише війна стала причиною таких рішень, щоб створювати продовольчі запаси і виходити на ринок із товарними інтервенціями, щоб стримувати зростання цін, зокрема, на продукти харчування. Якщо не пам'ятаю, 2 дні тому подібне рішення було ухвалено, і, скоріш за все, ну, сподіваюсь, уряд буде і у подальшому йти саме в цьому напрямку. Тобто зменшення оподаткування, структурування діяльності системи державного резерву і перекладання більшої частини повноважень щодо регуляції певних ринкових речей на органи місцевого самоврядування. Пане Юрію, скажіть, вся ця фінансова допомога західних партнерів, ми розуміємо, що все це йде зараз на оборонну діяльність, але все ж таки фінансова підтримка, чи вона зараз сприяє тому, щоб наша економіка була все ж таки на плаву, трималася? Дивіться, та підтримка, яка є зараз, це тактична підтримка, точкова, і вона майже в повному обсязі йде саме на воєнні потреби. Але нам незабаром знадобляться кошти для відновлення адекватної роботи цивільних замовлень і цивільних підприємств. І ось для цього, до речі, Заходу теж є можливість нам допомогти, до речі, не витрачаючи жодної копійки власних коштів. Я маю на увазі ті самі заблоковані більше 400 мільярдів доларів з російського центробанку на рахунках в Сполучених Штатах, Великобританії, в Швейцарії. Ці гроші, якби вони були передані Україні, нам допомогли і зараз з підтримкою економіки, і на майбутнє для відновлення після перемоги. І ще раз наголошую, ось подібне рішення жодним чином не зачіпало б нічиї інтереси на Заході, оскільки це все одно гроші росіян, то чому б їх не використати задля підйому і відновлення української економіки? Сподіваюсь, подібні перемовини теж будуть проводитися. Пане Юрію, ну от дивіться, якщо говорити про економіку Росії, ну ми розуміємо, що от найбільш, ну вже найпідсанкційніша держава в світі, це факт. А проте, от якщо говорити про ті санкції, які от до неї там долучають, от, наприклад, відмовитися від енергоресурсів Росії, Європа може собі, як, наприклад, наскільки я знаю, зробила це Австралія, чи ні? Чи це такий варіант неможливий? І це раптово навряд чи, поступово може. І вже, наскільки я знаю, проводяться перемовини з Венесуелою про зняття з неї частини санкцій і розблокування експорту венесуельської нафти. Скоріш за все, найближчим часом подібні перемовини будуть проведені із Іраном. Відповідно, якщо іранська нафта і венесуельська нафта піде на світовий ринок, це суттєво вплине на зменшення вартості енергоносіїв. Щодо газу, трохи складніше. Я поки що не чув про можливі перемовини з тим самим Катаром, але сподіваюся, вони найближчим часом теж будуть. Ну, у нас просто з країнами ОПЕК, да, домовлятися простіше і долучати вже існуючі ресурси Венесуели і Ірану з газом трохи складніше, а тим не менш, це питання вирішуване, проте воно не може бути вирішене за один день. То цей процес достатньо довго тривалий, так само, як і вплив санкцій на Росію, він теж може розпилятися на достатньо точкові речі. Ми зараз бачимо, наскільки девальвує рубль, як збільшується інфляція в Росії. Заходи, які Центробанк РФ зараз застосовує, це блокування торгів на біржі, знаєте, не допоможе. Це певна страусина позиція. Ще може відтягнути там на кілька діб чергове падіння рубля. А загалом ми бачимо, ну, по суті, 3 типи санкцій проти Росії. Це урядові санкції, які зазвичай становлять собою певний набір обмежень і переважно проти еліти. Друга частина санкцій, другий набір – це санкції міжнародних фінансових установ.
зокрема і аудиторських компаній, які теж впливають не одразу. Те, що з Росії пішла Велика Четвірка, означатиме, що фінансові звіти абсолютно всіх російських компаній будуть піддаватися сумніву можливими інвесторами. Більше того, оскільки Росія зараз може розраховуватися майже винятково в рублях, інвесторам рубль не цікавий, і незабаром ми побачимо технічні дефолти великих російських компаній. Щодо фінансових інституцій, блокування рахунків, неможливість здійснювати проведення платежів, призведе до того, що Росія буде вимушена купувати критичні речі не безпосередньо виробників, а використовуючи певні схеми, що відповідно здорожчує. Там блокування Туреччиною проливів, тобто застосування доктрини Монтре, знов-таки збільшить логістичне плече, за яким Росія щось може до себе діставати. Закрите небо для цивільних літаків над Європою теж впливає саме на це. І третя частина санкцій – це санкції бізнесових корпорацій. То, як на мене, це для нас найприємніша новина, оскільки майже переважна більшість великих світових корпорацій вже застосувала санкції проти Росії, це означає, що вони вірять в нашу перемогу, бо вони на цьому теж втрачали гроші. Проте, навіть націоналізувавши заводи, як зараз це Росія націоналізує, що як вона зможе виробляти BMW без BMW, Mercedes без Mercedes, Ford без Ford. Ну, певну частину локалізації в Росії зробили, а все інше. Де брати документацію, чи робити певні аналоги? Ну, добре, тоді повертаємося в часи Радянського Союзу, десь 70-ті роки, коли Радянський Союз за кресленнями, які в нього були, починав виробляти авто. Ну, все, що було, я думаю, багато може на своїй пам'яті. Далі, компанії, які виробляють специфічні речі, наприклад, з Росії пішов світовий лідер в виробництві підшипників. Так, це одразу, знов таки, не скажеться, але, слухайте, без підшипників не поїде жоден БТР та жоден танк. А налагодити виробництво з нуля і нове, ну, знов таки, це від кількох місяців до року швидко не вийде. Вихід з російського ринку фактично всіх світових виробників мікропроцесорної техніки. Сучасні ракети, літаки, гелікоптери не літають без мікропроцесорної техніки. Коли звідти пішов Intel, AMD, Samsung, ну, розробка мікросхем власних і транзисторів – це набагато складніше, ніж ті самі підшипники, яким, в принципі, можна замінити. Тобто вплив санкцій вже достатньо суттєвий, і далі він буде ще більше. Нам теж важко в цьому протистоянні ресурсному, і саме тому наголошую, фінансова підтримка і певною мірою у подальшому технологічна підтримка з боку Заходу нам буде дуже потрібна. Ну, пане Юрій, так, зараз виникає таке враження, що Росія от за принципом живе там, нам буде погано, ми до цього готові, але вам буде ще гірше. І от хто довше протримується? Проте, якщо говорити, наприклад, про ті ж самі перемовини, можна сказати, що санкції, точніше, строк дії цих санкцій, коли вони вже дійсно починають відчувати це, вони наближать до того, що, от, можливо, ті переговори, які повинні відбутися, наприклад, в Анкарі, здається, 10 березня, вони вже будуть більш суттєвими, і вже з кожними цими перемовинами ми будемо наближатись до того, що, ну, власне, чого хочемо ми, а не вони, на ті умови, які вони ставлять. Ну, з одного боку, так, я з вами погоджуюсь. З іншого, як на мене, варто зараз нашим дипломатам підіймати трохи іншу тему. Тему амністії для російських олігархів і гарантії для російського генералітету за умов знищення нашого головного ворога. І ось це буде такий асиметричний хід у інформаційній війні.
якому Росії буде важко щось протиставити. Такий хід може спровокувати війну серед російської еліти, і відповідно це точно нам допоможе у війні проти Росії. Пане Юрію, а які ваші прогнози щодо безробіття в Росії? Пішла Ікея, там було 3,5, якщо я не помиляюся, робочих місць. Пішли також великі компанії, люди залишилися без роботи. Що зараз буде відбуватися в Росії саме з безробіттям? Безробіття буде збільшуватися, це буде поступово. І не лише великі компанії самі по собі, коли пішли, залишили людей без робочих місць. Думаю, що ви бачили інформацію, що зупиняються і російські автогіганти поки що на кілька діб через, знов-таки, нестачу запчастин. Тобто Росія накопичила достатньо суттєвий військовий потенціал, а в неї є ресурси для ведення війни. Але ніхто не накопичував такого ж самого потенціалу цивільного, для того, щоб годувати населення під час санкцій, а для того, щоб виробляти товари цивільного призначення під час санкцій. Ніхто ніде не має там великі склади запчастин, бо нема сенсу. У нас зараз покоління техніки змінюється настільки швидко, що запасатися чимось на роки наперед – це просто безглуздо. А ось коли зникають можливості купити це назовні, світ вже давно поділений з точки зору спеціалізації і розділення праці. Ніхто не займається тим, що виробляє все і одразу в одній країні. Свого часу, ще раз наголошую, Радянський Союз програв у економічній війні і тому, що був вимушений самостійно все виробляти. Росія не Радянський Союз. Ресурсів менше, в тому числі людських і інтелектуальних. І головне, не дуже зрозуміло, з мотивацією. Виросло вже півтора покоління, яке не гідне працювати за копійки лише для того, щоб десь там колись попереду було світле майбутнє. Все звикли до того, що вони за свою роботу отримують достатні гроші. Ні, бідних в Росії так само багато. Але бідні люди зазвичай це не дуже фахові люди. Так, у них менше потреби, вони можуть жити в гірших умовах. Але, слухайте, чим в тебе менше потреби, чим в гірших умовах ти живеш, тим слабша в тебе економіка. І знов-таки за деякий час виявиться, що розробляти і впоратися з сучасним військовим обладнанням і сучасним військовим озброєнням буде просто нема кому. А які ваші прогнози стосовно рубля? Тому що обвал вже відбувся більше, ніж на 20%. Чого ми ще можемо очікувати? Дивіться, оскільки фактично біржа не працює, я орієнтуюся на котування на Форексі, майже щодня мінус 10%. Тобто, якщо ще десь 2 числа рубль був до 100 рублів за долар, то вчора він при закінченні торгів перевищував 150 рублів за долар. Да, безумовно, відскоки будуть, і навряд чи ми побачимо криву, яка стрімко йде вверх, десь будуть плато фіксації, але вже можна сказати, що рубль втратив чи не половину, тобто не 20%. 150 рублів за долар, коли він ще 2 тижні тому був 80, це девальвація вдвічі. Позначку в 200 девальвація... ми можемо побачити? На готівковому ринку вже. На біржовому ринку, скоріш за все, якщо ситуація буде розвиватися в такий спосіб, як зараз, ми зможемо це побачити десь за тиждень-півтора, може раніше. Досить складно сказати, тому що буде невідома, поки що невідома, не дуже зрозуміла позиція Китаю з цього приводу. Значна частина тих резервів, які в Центробанку Росії залишилися, вони номіновані в юані і втушовані там.
Хоча те, що не лише економіці, але й фінансовій системі на перелегки, можна зазначити через інформацію про те, що російський центробанк з 1 березня вперше з 90-х років почав скуповувати фізичне золото населення. Такого не було вже більше 20 років. Це перше. По-друге, так само в Росії неможливо купити в банках валюту з того ж самого 1 березня. Тому ми можемо орієнтуватися лише на курс чорного ринку. На чорному ринку рубль вже більше ніж 200 за долар. Знову-таки, Росія достатньо територіально велика країна, і в різних регіонах цей курс може суттєво відрізнятися. Дякую вам за фахові коментарі. В мене останнє питання. Скажіть, як звати вашого песика? Песика звати Веста. Це слухайте, ну, у вас дуже крутий пес. Сподіваємося, що і він, і ви будете надалі в безпеці. Так, і що у вас все буде добре. Дуже-дуже класний. Песик нервує, але це моя аналітична підтримка теж, і не лише. Підтримка зараз дуже важлива. Так, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був економічний і політичний експерт, кандидат наук з державного управління Юрій Гаврильченко.